Кубкових ігор на виліт в Краснолуцькому футбольному сезоні небагато. Півфінали та фінали весняного та осіннього кубків і кілька стикових матчів зимового чемпіонату. Зустріч Краснокутської та Шахтаря подарувала глядачам все, за що можна любити кубок. Футбольну красу, волю до перемоги і після матчів і пенальті. Хоча розпочалася гра зовсім не гострими моментами, а єдиноборствами всередині поля. Посприяв цьому і сильний боковий вітер. Вартість помилки – виліт з турніру, тому суперники зосередили великі сили задля контролю середини поля. Моменти виникали переважно після розіграшу стандартних положень. Вахрушевець Максим Дементів навіть влучив штангу. Після перерви гра значно пожвавилась і небезпечних ситуацій побільшало. Шахтар грамотно тримав м'яча і розігрував довгі комбінації. Краснокутська захищалася не надто вправно. Рятували її воротар, везіння і каркас воріт. Яким було розчарування вахрушевських вболівальників, коли в одній з рідких вилазок на їх половину краснокутчани забили гол? Да який? Новачок команди, захисник Денис Бальчиков, створив футбольний шедевр. До кінця гри залишалось 15 хвилин, тому Шахтар великими силами кинувся відіграватись. Це спровокувало яскравий футбол з великою кількістю гострих ситуацій біля обох воріт. Вахрушевці атакували, краснокутчани відповідали в контрвипадах. Удача все ж посміхнулася Шахтарю. Тривалу атаку суперник ніби відбив, але на підборі опинився теж новачок Володимир Лозовицький. За регламентом, в разі нічиєї, відразу після основного часу команди пробивають серію пенальті. Так і сталося. Футбольна лотерея стала бенефісом воротарів. Сергій Чернега і Сергій Авсаджанішвілі за допомогою стійок і поперечини парирували майже половину ударів, а сама серія затягнулась. Команди підходили до 11-метрової позначки по 8 разів. Більш успішними врешті стали краснокутчани. Переможний гол на рахунку захисника Миколи Бельдюги. Вважаю, що сьогодні зустрітились рівні команди по силі. Много уверенності дав голкіпер. Я не знаю, молодець, він не однажды нас виручав. І за счет самоотдачі ігроків, я думаю, ми сьогодні заслужено победили. Вихід в фінал молодої команди «Шахти Краснокутська» – поки що головна несподіванка турніру. З іншого боку, ця команда кілька років награвала один склад, а напередодні кубку ще й підсилила його. Трьома гравцями збірної міста – Муштуватим, Коготом і Бальчиковим, а також футболістами 5-го ВГРЗ. Реорганізацію команди зробили, поміняли ряд ігроків, усилились, ну і немножко змінили тактику гри. Ну і більше всього, я так думаю, що ребята на волевых, на таких качествах, на борьбе добились своего. Шли 8 лет фіналу кубка. В четвер визначився другий фіналіст кубку до Дня перемоги у грі «Шахти імені Ізвєсті» та «Петровського хіміка». Вирішальний матч заплановано провести напередодні 9 травня. Олександр Ковальчук, новини телеканал «Луч».